я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Справді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня! Сьогодні у нас дуже цікава тема про плагіат. Мало хто достеменно знає, що це таке, але щоб ввести, так би мовити, в курс справи, я зацитую з порушенням авторських прав одну строфу з Ореста Лютого. Руські крадуть все подряд, руські крадуть, а на інших говорять. Слово «крадуть» в оригіналі звучало не так, але у нас, так би мовити, коректно, все дипломатично. Діти іноді дивляться, іноді деякі діти признали, що дивляться. Тому всі, хто хоче дізнатися, що там вони крадуть у Ореста Лютого, будь ласка, на YouTube, і там ви все почуєте. Оксана, ваше слово. Доброго дня. Як ви бачите, сьогодні в мене оця чудова рибка. Якраз минулого тижня понеслось по Фейсбуку, що ця рибка, виявляється, не зовсім радянський, совєтський витвір, а все життя його вважали совєтським. Це виявилося щось досконале не британське. І я хотіла тому молодшому поколінню, яке не знало, що це за рибка, його показати ближче. От в совку було багато таких предметів, воно вроді як набір для коньяку називалося, чи ще для чого. По ідеї з цієї рибки треба було пити. Взагалі, навіть в дитинстві я не наважувалась з неї випити навіть воду. Я і зараз не уявляю, яким боком пити, а з цієї великої наливати. Я хочу сказати, що моє дитинство пройшло в оточенні людей, які пили багато. Багато. Я багато була в селі, на різних весіллях. В мене були родичі, які могли випити відро, встати і піти займатися далі своїми справами. Я жодного разу не бачила людину, яка допилася б до такого, що пила з цих рибок. Це був абсолютно безполезний предмет. Його призначення було абсолютно для красоти. І донедавна я думала, що в совку спромоглися хоча б створити щось таке. Чого воно совок? Бо воно безполезне. Воно стояло в буфеті у нас, ще навіть серванків не було. Був такий буфет, і бабуся його гарно виставляла. А тепер з'ясувалося, що воно теж не зовсім авторська розробка. І ці чудові рибки, вони були теж сплагіатені. Але я, наприклад, коли я в совку була дитиною, я слова плагіат не знала. Якось мені потрапило так в житті, що я змінила три школи, і третя школа була дуже толерантна до списування. І там, це називалось плагіат, так, коли хтось переписував чийсь твір, якесь домашнє завдання і видавав його за своє. Але там був такий клас, де практично дуже мало дітей взагалі робили це домашнє завдання. Я туди прийшла вже в шостий клас, і я була дуже здивована, коли почалась контрольна робота, і мені почали приходити записки, що дай мені розв'язання. Я думала, що це хтось один написала, потім бачу другий, третій, п'ятий. Врешті, значить, я за цю контрольну отримала четвірку, бо в мене було якесь покреслення. І я без кінця, значить, цьому народу розсилала ці розв'язання, як нова в класі, я не могла втямити, що це робиться. І далі я сказала, що все, більше я такого не роблю. Тому біля мене сиділа моя подружка, і в неї було супер завдання – не заважати мені. А коли я закінчу розв'язувати свій варіант, вона його переписувала на листочки і передавала далі по партах.
І всі, хто не розв'язував, значить, вони його переписували, а далі я сідала і розв'язувала інші варіанти. Вони теж передавали по партах. Вчителі, ну, не могли цього не бачити. Ну, хіба б вони осліпли, що вони могли діти, скажімо, це все списують. Але вони ставили цим дітям якісь оцінки. І принцип оцінок в цій школі був дуже дивний. Ну, фактично, вчителька отримувала контрольні роботи чи якісь самостійні, де діти більш-менш все зробили правильно. Їй треба було або всім ставити 5, тоді в неї був би клас відмінників, які нічого не знають, або знайти якусь диференціацію. І диференціація була акуратність. От коли кажуть, Боже, хто це ставить за перекреслення, знижують оцінки. Оце було в нашій школі, тому що за щось треба було ставити оцінку. Вона ж то чудово знала, що Катруся знає на 5, а Валічка, Маринка і Петрик на 2. Але їй треба було якось обґрунтувати, чому вона Катрусі ставить 5, а Валечці, Маринці і Петрику, значить, вона ставить 3. Тому що там було підкреслення, перекреслення, неакуратно, не пропущено 4 клітиночки. І вона ставила цим дітям нижчу оцінку. А тим дітям, про які вона мусила якось дізнатися методом дедукції, що ці діти справді це, ну, самі зробили, ну, це зазвичай було просто. У нас в класі таких дітей було 1, 2, 3, 4 і обчолся, всі інші діти нічого не знали, то вона вже ставила нам такі оцінки, які заслуговували рівню наших знань. Для мене залишається загадкою досі, чому вчителі не пробували дітей навчити. Ну, в класі було 44 дитини і додавалося ще до 45, це так. Але в принципі, ну щось же ж можна було робити, щоб цих дітей навчити, якось якісь змагання, ще щось. Вчителі цього зовсім не робили, вони приходили в клас, як ото зомбі, щось тарабанили нам, щось писали на дошці, ніхто, крім 2-3 учениць, цього не розумів. От. І так минали рік за роком, і врешті ці діти приходили до старшої школи. А в старшій школі в Совку була така напасть, що треба було писати твори. І ці твори були на 3, 5, 6 сторінок. Це мали бути прям цілі оповідання. І назви були такі до творчості. Його величність, робітничий клас. Попробуй на 6 сторінок описати, за що ти любиш пролетаріат. От я, ну, не знаю, мені, як згадаю, що я там писала, то мені якось соромно навіть стає за себе, хоча я тоді багато речей не знала. І от, коли приходили твори, то плагіат, тобто списування, розросталося шалено. Діти передавали один одному якісь зошити, де були ці твори всі виписані, тому що теми ж то були однакові. Була така книжка «На вагу золота», вона називалась «Як навчити учнів писати твори». І в цій книжці були зразки творів з різних тем. І от ці твори теж переписували і давали вчительці, як написаний власноруч, а вона ставила за нього оцінку. Потім були репетитори, які вчили дітей писати ці твори. Ну, оскільки це було складно навчити дітей писати маразм, то навіть був такий варіант, що просто писали 40 тем, наприклад, і ця дитина завчала чуть не на пам'ять ці теми. І коли вона йшла здавати, і, наприклад, їй потрапляло про юність написати твір, а в неї було про комсомол, то вона замість комсомолу писала юність, і так вона цей твір здавала. Це, на це отак прикривали, зробили вигляд, що не помічають. Я навіть можу зізнатися, що один раз мене так задовбали ці шкільні твори, що я взяла зошит, який мені передала старша подружка, і акуратно списала з нього твір про Наталку Полтавку. Наталка, пробач, пробач, я не знала, що ти її любиш всім серцем, а я тоді її чомусь не любила. От задовбало. Я переписала гарно той твір, без помарочок, без нічого. І вчителька мені поставила 5, іншим дітям теж якісь оцінки, кому 4, кому 5. А потім я випадково побачила, що мої подружки, сусідки за партою, такий самий текст написаний. А де ж ти його взяла? А виявилось, що це ми списали твір з цієї взірцевої книжки «Як навчити учнів писати твори». Тобто вчителька прекрасно знала, цю книжку знали всі вчителі української мови і літератури, але вона зробила вигляд, ну, вона не зробила зауваження нікому.
сказала, що що ж ви всі списали, що ж ваш твори однакові? Ні, вона зробила вигляд, що так має бути. Але тут я хочу підвести до останнього, я обіцяла Нікіті розказати, як же ж я дізналась про плагіат. Але тут сталася така проруха на старуху. Я прочитала десь ближче до старших класів книжку Володимира Кисельова «Дівчинка і птицельот». І там дівчинка приходить з школи і каже батькові, що я отримала за твір трійку. А він каже, а що ж трійку? Покажи мені це своє сочинення. Ну і читає сочинення, там щось про золото, про багатство, і ми всі строїмо соціалізм. Він каже, ну неплохо, неплохо, за що ж тобі трійку? А каже, тому що останній абзац я списала з газети «Комсомольська правда». Ну, я не знала, що вчителька теж читає газету «Комсомольська правда». І вона мені сказала, Оля, ставлю тобі 3 за те, що ти списала. І тут цей тато повертається до дівчинки і каже, Оля Алексєєва, це називається плагіат. І це був єдиний випадок в Совку, коли я почула це слово і почула, ну, якби з дорослого, який каже дитині, що ні, не треба писати, не треба брати цитати з газети «Комсомольська правда» і вставляти їх усі твори, бо це є плагіат. Всі інші навпаки, вони або закривали очки, або казали, візьміть критику, підкресліть там, щось чуть-чуть змініть і вставляйте в цей твір. От на цьому ґрунтувався Совок в моєму дитинстві. Але я думаю, що крім школи, мої колеги знають багато інших прикладів, тому прошу, я знаю, що і Віктор приготувався нам щось посерйозніше, ніж шкільні твори, і Лариса, і всі інші, тому прошу продовжувати тему на серйозніших речах, ніж школа. Оксано, дякую. Я би дав зараз слово Ігорю, тому що від школи до музики один крок. Хай він нам розкаже про плагіат в музиці. Ти знаєш, ми вже про музику говорили в наших там зустрічах раніше, да? І ну, цікаво, мені цікаво навіть не сам факт плагіату в музиці, да, і в інших речах, а як оці плагіатори ставились до цього. Я колись, ну, наприклад, був здивований, що відомий композитор Раймон Паус, він не бризкував плагіатом «Мільйона алих роз», вже такий відомий факт, да? І, але це було таке, я навіть не можу сказати, совкове ставлення, абсолютно наївне привласнення і чогось, і музики в тому числі. Тобто несвідомий плагіат, і плагіатор, наприклад, в науці, він розуміє це і розуміє, що буде за це покараний, якщо це буде виявлено, так? А от плагіат в музиці, плагіат в інших проявах там нашого життя, він чогось Совку сприймався як абсолютно нормальне явище. Тобто це привласнення, і це починало жити своїм життям. Ну от Наталка пару днів тому поставила питання, чи багато людей розуміють, що там пісня у Самовара «Я і моя Маша», вона абсолютно не пісня Петра Лещенка і так далі, да? Мене дивує навіть не сам факт плагіата, а ставлення плагіаторів, оцього плагіаторського суспільства до цього явища. А що тут такого? І оце «а що тут такого?» – це, ну, я досі для себе не можу знайти відповіді, давайте шукати разом. А що тут такого? Це ж не тільки в музиці. Це просто такий прояв якоїсь викривленої свідомості суспільної, яка і по сьогодні нікуди не зникла. Так що це дуже серйозна проблема, яка може ставитися не в факті плагіата, а от в питанні, а що тут такого? Абсолютно щирому і такий наївно. Зараз, Лариса, секунду. В Оксани було, от коли ми готувались, була прекрасна цитата «Все вокруг колхозне, все вокруг моє». От ця мисль, чи точніше керунок до дії, він і дає відповідь на питання, яке поставив Ігор. Ларисо, давай. Одна із тез «Все вокруг колхозне»
друга теза. В Савку було красти, в принципі, умовно безпечно, тому що завіса була міцна і в широкий загал не мав доступу до тих благ цивілізації в вигляді побутових предметів, яким користувався вже на той час цивілізований світ. Не дуже знали таку світовий кінематограф, не дуже знали музику світову. Ну, хіба що там допущені класики, які вивчали з музичної школи, там, в консерваторії. В школі були більш, заточена школа була на такі совєтські популярні пісні, але звідки в них ноги ростуть, ми також не знали, тому що занавіс ставив заглушки. І ті одиниці, які слухали «Голос Америки», в радянських напівах улавлювали щось знайоме, але також не могли сказати. Шкільне списування, воно толерувалось і, певно, приветствувалось, тому що ти бідній вчительці знайти інакомислія в творі, а потім що з ним робити, це новий гембель. Так само приветствувалось і використання цитат, і як писала в чаті Наталка, що вона придумувала сама цитати Леніна і Брежнєва, я також грішила придумуванням цитат, тому що для того, це зараз ті, хто нас слухає і має доступ до інтернету, може загуглити щось там із Габріеля Гарсіа Лорки, перепрошую, і щось знайти. А тут ти сидиш і пишеш сама, що оцей комуністичний письменник написав і отак заклеймів. Бідна вчителька також не хоче бігти в бібліотеку чи лопатити свою домашню бібліотеку, не в громадську. І так ось вона ставить, Боже, як красиво сказано, і красивість фраз прощалась відсутствія мислі. До речі, Паулс вкрав ще в Іглесіаса вернісаж, зараз просто згадала. Але був такий ще внутрішній плагіат. Частина письменників, які були пригріті Совєтським Союзом на кшталт там Корнійчука, там загибель ескадри, хто пам'ятає, Шолохова, кажуть, що в них були літературні раби, але то тема до такого ґрунтовного дослідження. А я розкажу історію, яку я знаю від свого батька. В 55-му році десь, то епоха його дуже юності, і певно ще він, ну, тоді не знав ту історію, вона з'явилась в нашій сім'ї, коли вже була я. Був такий у Вінниці подполковник Іван Стаднюк, який написав, вгадайте, що. Він написав отого Максима Перепелицю, якось закумулювавши село Кордишівку, певно, він був з тієї Кордишівки, я не знаю. Ні, він був в Степанівці. Ну, певно, то, що все разом. Степанівки був, а Перепелиця там вже ж не в Степанівці. Ну, Яблунівка потім появилася. Ну, кажуть, що він з режисером з Одеської кіностудії, він його привозив саме в Кордишівку і показував навіть прототипів. І якось такий солдат, який від народу, він шалапут, але він намагається бути кращий. З'явились радіоспектаклі. І якийсь там московський сценарист пригрітий, в нього таке грузинське прізвище, я зараз не згадаю, треба прогуглити. Я думаю, що ті, кому цікаво, будуть мати розвагу. Швиденько переписав на свій хлопський розум, то в сценарій, і швиденько зняли солдат Іван Бровкін, який вийшов навіть на місяць раніше. І моя історія знайомства, я бачила Максима Перепелицю, а потім по телевізору йшов той Максим Іван Бровків, він мені не дуже подобався. І мені тато розказав, що то така погана копія з саме Максима Перепелиці. Тобто фільм уже був в прокаті, і потім я вже була доросла якось. Один раз воно виринуло, я почала шукати. І тут перед цим Савком, перед цим випуском також подивилася, скажімо, історію оцього внутрішнього плагіату і навіть прочитала, що цього Стаднюка колись навіть втішав Довженко. Що отой сценарист, який вкрав в нього історію сценарія, він падлюка. Ну ти не зважай,
І це також ставлення, як ти казала, Оксана, твоїх вчителів до плагіату. Да? Тихенько толерувалось, тихенько втішити. Але якби Довженко зі своєю, скажімо, можливістю все-таки розкрутити цю історію і покарати отого крадуна, ні, все вирішилося в даному випадку тихенько втішити потерпілого, сказати «не зважай, він падлюка, ну таке буває». От реакція накрадене, тому що якщо, знаєте, я вчора просто сиділа дуже довго, оскільки, скажімо, маю такий досвід активної, скажімо, активного життя в автомобілях, і що коли було вкрадено, в голові було, але не було систематизовано, і я так полізла, що крали. Люди, в мене сторінок 20 паралельних, скажімо, винаходів від горшка до самольота, але то про горшки не будемо, а Вітя про самольоти розкаже, а власне про черепки Оксана розказала, про ту рибу. Навіть солдатики, якими ми бавилися, їх випускали в Донецьку десь колись. Знаєте, макети, моделі солдатиків, вони були списані з американських і шведських іграшок. Кажуть, що по сьогодні отих солдатиків випускають в Білорусі. Не знаю, чи той завод скомуніздили і переслали в Білорусь 2014 року, чи білоруси самі були такі хвацькі, що запустили тих солдатів. І навіть металічний конструктор, яким ми бавились в початковій школі, був також скомунізданий. Так що оця тотальна красота, яка була заточена «вкради і не бійся», певно, була стилем життя, який, ну, по сьогодні так досить вправно виживає в Україні. А я щось додам просто до слова, що Іван Стаднюк, він не тільки написав Максима Перепелицю, але він вирішив, ну, війну написав, да, і якщо хтось захоче її прочитати, то не читайте, там все неправда. Ну, це письменник однієї книги, певно, тому що бувшим військовим завжди дуже гарно вдаються прекрасні такі трешові історії про життя совєтської армії і про тих самородків, які прикрашали цю армію і вкладали в неї хоч якесь життя, хоч якусь радість. Ну, якби я не читала цю війну, я би ще могла б погодитись. Ну, я мала нещастя в останні шкільні роки цю війну прочитати, тому вже зараз я не можу про нього гарно згадувати. Але з війни, може, перейдемо до зброї і дамо слово Віктору. Оксано, дякую. Значить, я теж розкажу купу анекдотів. Перший анекдот – це про знаменитий совєтський бомбардувальник Ту-4. Відзначу зразу. Коли я жив в Совку, я нічого не знав про плагіат. Але я виписував журнал «Техніка молодіжі», «Наука і жизнь» і ще щось. І от техніки молодіжі були річні серії. Совєтські самоліти, совєтські танки, совєтські кораблі, ну, в общем, все совєтське. І оцей от Ту-4 розказували, що це таке супер-пупер штукенція, а вже потім, після Совка, завдяки Віктору Суворову, ми дізналися, що цей самоліт Ту-4 був один в один, як сказав товариш Тупалєв, товариш Сталін, болт к болту копією Б-29, які через певні причини опинились в Совку, тому що один там зламався, у інших паливо закінчилось. Коротше, я не знаю, чи бачив товариш Сталін їх ну, наживо, да? Но він сказав скопіювати болт к болту. І що було для совєтських літунів, соколів сталінських, абсолютним крешом? Там все було в англо-американській системі МІР – фути, фунти і так далі.
люди не могли до цього призвичаїтись, по-моєму, років 5. Зрештою, той Ту-4 відзначився скиданням атомної бомби на Тоцький полігон, коли товариш маршал всього Совєтського Союзу Жуков вирішив зробити показательне учення. Ну, після того ясно, що було, половина солдатів була з лейкемією, і більшість тих, хто дивився на це з этого, пригорка, бо їх відселили від того, ну, типа, на всякий случай. Ну, тим не менше, там все було хорошо. Але про Ту-4 є така штука. У той перший, який повелів товариш Сталін скопіювати, по-моєму, на лівому крилі мав невеличку дірочку. І от, побачивши цю дірочку, підлеглі товариша Туполєва прибігають до нього і кажуть: товариш главний конструктор, там дірочка є, так нам її копіювати чи ні? Товариш Туполєв їм сказав: вам велено скопіювати болт к болту, закльопка к закльопці, дирка к дирці. І вони це скопіювали. Пройшло трішки часу. Совок отримав іще один Б-29, і там не було тієї дірки. Прибігають ті ж самі підлеглі, кажуть: товариш генераль, отут дірочки нема. А він їм каже: що таке? Вам сказали отой скопіювати, а не оцей. І от на всіх самолютах, принаймні я не стверджую, так стверджує Суворов, були ті маленькі дірочки. Далі, про зброю. Ну, всі знають історію про те, як Шмайсера Уго з Німеччини вивезли в Совок, оприділили на Тульський, по-моєму, завод збройний. І він там, значить, щось робив для Совєтської армії. Потім те, що він робив, було названо автомат Калашникова. Калашников, який не мав навіть повної середньої освіти, став двічі героєм, по-моєму, соціалістичного труда. Ну і на весь світ відомою персоною. У Шмайсера під кінець Другої війни була штурмова гвинтівка, яку, між іншим, він не міг пропихнути, по-моєму, з 42-го року, тому що вона була складна, дуже складна в виробництві, дуже точна, але вона, ну, в умовах війни з Совком дуже часто ламалась. Подібна штука потім спіткала прекрасно штурмову гвинтівку американської М-16, А в Совку, і оце моя версія, Шмайсер просто настільки спростив свою конструкцію, щоб дурной, тупой, русский Ваня, п'яний в сіську, грязними руками міг зробити те, що стріляє після занурення у воду, після тонення в багнюці, в болоті, в піску, і стріляє завжди. Отак получився АК-47. Потім був АК-74 під інший патрон. Но, на мій погляд, Шмайсеру було просто цікаво, чи це взагалі можливо от його геніальну конструкцію довести до такої простоти, щоб це міг зробити, ну, я перепрошую, це не політкоректно, щоб це могла зробити мавпа, і мавпа могла з цього стріляти. От така була. Ну, у мене те саме, у мене іще, якщо буде час, я там про фотоапарати можу розказати, тому що я їх ніжно любив, я любив фотографувати. У нас була балка так звана, базар фотографічний і так далі. Я можу і про це розказати, якщо буде час. Вітя, давай я ще чуть про школу, а потім... Давай, окей.
про фотоапарати, щоб була в нас трошки, ну, трошки такий гендерний баланс, щоб дотримувався від і складного. І мені зараз стало так трохи не по собі, що я сказала, що від школи перейдемо до щось складнішого, важливішого. Власне, школа – це ж саме по собі і складне, і важливе. Бо діти, вони ще в такому нетямущому віці, і вони дуже чітко все засвоюють, чого їх там навчають. І не стільки засвоюють ті знання, які вкладають їм у голову, там 2 на 2 – 4, чи теорему Піфагора, скільки засвоюють якісь ще й норми поведінки. Якщо дитина в школі засвоює, що от переписати щось чуже, віддати за своє – це хорошо, ну, то, відповідно, вона й дорослою буде так поводитись. І я згадую, що в Совку от дуже не цінилася оця творча праця. Тому що, власне, оце вважалося, що ті там, хто може щось намалювати в тій школі, написати якийсь той твір, ну, це за виграшки, що це він робить? От би прокопати ділянку, оце правильно, а що там твір написати? Це дурничка. І я пам'ятаю, що з одного боку це було так, що дурничка, а з іншого боку вчителі чомусь дуже переживали, що воно імітацію треба було зробити красиво. І тому в одній школі, де я була, там були, наприклад, конкурси стін газет. Це вважалося, що це газета 5 А. Ну як це газета 5 А? Класний керівник збирав дітей і казав: «Діти, кого є брат, сват, кум, сестра, тьотя, яка вміє малювати? В тебе Петя. Ото тобі доручення. Неси тьоті ватман, хай тьотя намалює». Питання про те, що тьоті треба хоча б рубля дати, ну, не стояло. Це, Петя, твої проблеми. І тьотя сиділа, значить, вечорами і малювала газету «Піонєр». Потім в цю газету «Піонєр» треба було дописати статтю. Ну, якби стін газета, по суті, це сам видав мав би бути. Ну, хто ж, прости господи, дозволить в школі сам видав? Вони ж там можуть ще щось не то написати. Тому брали якийсь, наприклад, 12 місяців альманах, який виходив раз на рік, і з нього переписували якусь каліграфічним почерком якусь красиву статтю про піонерів. Що піонери, герої, кудись там щось там. І писали цю статтю, значить, у цей от цю стінгазету. Потім ці всі стінгазети вичіплювались в коридорі. Виходило журі у складі директора школи, піонер-вожатої, це звільнена посада в школі була піонер-вожата, комсомольського секретаря, це була не звільнена посада, це учениця. І обходило це, значить, ці всі газети і призначало перше місце тому, друге місце, ну, хто гарніше намалював, хто каліграфічніше написав, а може в когось була друкарська машинка, то ще й надрукував цей текст, то вони мали великий шанс на перемогу. Я знаю, що у нас в одній школі був тільки один клас, там по 4, по 5 класів було в паралелі, і був тільки один клас, де вони один раз писали статті про щось своє класне. От щось про якесь класне життя, щось там писали, щось там таке в метафоричній формі. Це був один тільки клас, який спробував це зробити. Я не знаю, чого вони там не сильно його продовжували, але більше ніхто не рвався. Може, діти й хотіли, але вчителі не хотіли ризикувати. І це справді, тут я підтримую що Ларису, що діти як такого напишуть, а ти потім, вчителька, думай. Але траплялися цілі казуси. Мені здається, що в цій плагіаторській штуці була ще якась трохи складова, скажімо так, що дайте мені доплату. От давайте чуть-чуть якось мене, ну, вчителя, дайте мені якусь винагороду, тоді я, може, з вашою дитиною позаймаюся, і вона зможе здати екзамен і написати той твір екзаменаційний. Тому що за задумом самим, оця ідея, що кожна дитина в 16 років може написати ці 5 сторінок з цитатами на яку завгодно тему,
в 10 класі, вона сама по собі була абсурдною. Це ж писати від руки. Я пам'ятаю, що я це все писала, то в мене було таке враження, що я в 10 класі, я взагалі вже нічого не робила, там не гуляла, нічого, тільки я цілими днями сиділа і писала, як не твори, то якісь реферати, то ще щось таке, і дописувала, і здавала, а там ще треба було картинку гарну намалювати на цей твір, чи ще щось. І тому, скажімо так, тримати систему плагіата було вигідно, бо ж потім ти позаймаєшся додатково з дитиною, і за це тобі доплатять. І вигідно було ще й були такі варіанти, що занижувати оцінку. От коли дитина, так би мовити, йде на медаль, а це був спосіб в СССР поступити, отримати вищу освіту простіше, то в неї мали бути там всі п'ятірки. І от поставили їй пару четвірок за твір, бо не розкрила тему. Ну, все правильно написано, а тему не розкрила. Розкрити теми – це дуже таке, знаєте, суперечливе питання. І тоді, скажімо так, ставлять їй 4. І от в мене був анекдотичний випадок між знайомими. В мене було багато знайомих викладачів, і одна вчителька, вона просто вже втратила всілякий терпець від того, що вона постійно писала, дитина була в 10 класі, там 9-10 клас, і дитина пише твори, вчителька ця перевіряє вдома, що все хорошо, в школі ставлять їй 4. І ця вчителька не витримала, і вона сама була викладачка української мови, з досвідом готувала, і вона сама написала твір. Сама написала, все перевірила, все розкрила цю тему, як має бути. Дитина приносить той твір, і там четвірка. Ну, по-моєму, закінчилось тим, що вона просто пішла до того вчителя, сказала, слухайте, ну я вже сама це написала, ви попались. От, і якось вони цю тему погодили. І вона такі, і, ну, скажімо, але я думаю, що таких історій було дуже-дуже і дуже багато, і школа заклала основи того, що ми, мабуть, маємо і зараз. Тут Лариса хоче трошки теж вийти в ефір, так? Так, да, в мене сьогодні якась така дивна, то телефон падає, то мережа зникає, то телефон відключився, в ньому закінчилось, ну, все весело. Ну, я рада, але що ти знову з нами. Ну, а як я рада? Я хотіла то все ви о високому і страшному. А давайте про приємне. В 37-му році, і тут ми всі стартанули, тому що 37-й рік в анамнезі українців – це такий досить непростий рік, але в Совєтському Союзі з'явилась совєтське шампанське. Людям треба було праздника. Де я тебе прошу, де воно з'явилося? Де був той Совєтський Союз в 37-му році? В селі Лисогірка точно нічого не було. Оксанка, ну, на теренах Совєтського Союзу, тієї території, яка називалася Совєтський Союз, почали Новий рік внідряти шампанське. Про походження слова шампанське і про марку, власне, ніхто так достеменно, я думаю, не знав. Але вино з бульбашками вперто зайняло місце на столі, і те, що воно і грісте, просто, що це бренд шампанське, в Радянському, в Совєтському Союзі ніхто довго не знав. І недавно наші сусіди вирішили офіційно таке вкрасти, там навіть їх очільник зробив якусь заяву. Так само з'явився в Совєтському Союзі коньяк. Був вірменський, грузинський. Да, Оксана, також. Це з них, я маю на увазі, що це для коньяка, ну, передбачали. Так, ну це так, дивний такий сосуд для коньяка, ну який коньяк, такі і фужери, скажімо так. Потім, пам'ятаєте, отой молоко, яке з'явилось в трикутнички такі упаковці, крадено в друзів шведів. Не були вони тоді нам друзями, Совєтський Союз був понад усе, але була прикольна упаковка. Кажуть, що коли товариш Молотов поїхав в Америку, то він привіз звідти дуже цінне надбання, докторську колбасу, яку почали випускати в Совєтському Союзі. Моє враження дитинства. В Москві з батьками ми були проїздом, і мені там купили таку круглу булочку, а всередині була каклетка, і був такий якийсь дуже пересолений гойрок.
Якби моя мати таке зробила моєму батькові, давно б каструляка на голові була. Дуже гидотний огірок був в тому бутерброді. І коли я вже була доросла, я дізналась, що то був прообраз бургера. Кажуть, що їх продавали тільки в больших столицях типу Москви і Ленінграда, і до них ще полагалась Кока-Кола. Но Кока-Коли на той час не було, був напій, як пам'ятаєте, коричневий, дуже смачний совєтський, називався Байкал. Чого коричневий напис назвали? Тонізуючий. Було написано тонізуючий. Оксанка, але Байкал найчастіше озеро. Чому така палівна коричнева водичка називалась? От, але ту водичку якось не дуже вдало, але списали з Кока-Коли. Потім уже пізніше з'явились такі маленькі пляшечки, їх випускали в Криму, здається, в Феодосії, Пепсі-Кола. Вони були ще не ліцензійні, а якось полюбовно, кажуть, потім вирішили, що ну, Пепсі-Кола дозволила чи не дозволила, чи мала якісь свої роялті для того, щоб випускали в Совєтському Союзі отой крадений буржуйський напій. Так що пістолети було красти прикольно, мотоцикл «Урал» – гордість Російської Федерації по сьогодні, важкий мотоцикл, прекрасний, але також крадений, ну, зрештою, для військових спочатку. Його планувалось далі, вже пішов він на цивільний. Але оця тема їжі, яка була викрадена з клятого Западу і ще клятючої Америки, він також рулив. І чомусь ця їжа зразу знаходила популярність. Можливо, тому що ну, оте, що подавали в нашому общепіті, ми вже говорили про свої враження. Так що трошки поговорила про приємні крадіжки. Дякую. Я трішечки додам, значить, ота докторська колбаса – це американська пародія на італійську колбасу. Є така болоньєза, тільки в американському варіанті болонської ковбаси немає фісташок, немає сала. А совєтська, на відміну від американської, американська була отака, а совєтська стала отака. Но товариш Мікоян в 1935 році ще привіз в Совєтський Союз совєтський пломбір. Совєтський пломбір. Да? Забула. Вот. Який купив за ну, шалені гроші, але це було офіційно. Потім совєтський пломбір так трансформувався з 35-го по 75-й рік, що навіть товариш Мікоян не міг вгадати той смак, який він привіз. Ну це таке, це вже раз предложення і так далі. Я трішечки, значить, ще про зброю, потім про фотоапарати розкажу. Значить, ви знаєте Джеймса Бонда, да? Такий персонаж. У нього був улюблений пістолет Вальтер ППК. Так от, знавці зброї кажуть, що пістолет Макарова – це майже точна копія Вальтера ППК. А пістолет-пулемет Шпагіна, з якими заградотряди НКВД гнали на бойню, в тому числі й українських солдатів, був скомунізданий з фінського, які були захоплені у фінську війну. Далі про фотоапарат. Це взагалі. В Совєтському Союзі було слово фотоапаратостроєніє. Перший совєтський фотоапарат був зроблений у Харкові, називався ФЕД. Повна копія лейки один до одного. Ну ти додай безпритульними, чи як їх там... Ні-ні-ні, то значить, макарінковці до цього не мали, вони тільки точили гайку, переводили метал в стружку.
там копіювали інші люди. Так от, у фотоапарата, ви знаєте, да, є об'єктив. У Лейки був Тесар, а в Совєтському Союзі те ж саме називалося Індустар. І я згадав, що вперше про плагіат я почув на отій харківській фотобрехалівці. Ну, всі ходили, в кого який апарат, в кого який об'єктив. І от, значить, дядька, ну, я був достатньо молодим, а ну, йому, може, років 45-50 був. Він каже: хлопці, ну от дивіться, от Тесар, а у вас індустари. От давайте ми ваші скрутимо, мій закрутимо, і ви зробите пару кадрів. Потім зробите те ж саме з вашими. Так от, як не називай погану копію, вона буде поганою копією. Тесар малював чітко і глибоко, а індустар чітко і пласко. От лінзи так і не навчились точити, хоча скамуніздили весь той технічний процес. Ну, вже після Другої війни, тому що перші ФЕДи робились на своїй базі, по-моєму, лінзи робили в Ізюмі. У нас оптичний завод був, там ще звичайні лінзи, от як в окулярах робили скляні. От такої от. Тобто украсти, назвати по-своєму. Останній приклад. Ну, всі вже насміялись над великого кандидата якихось там наук Ківи, який просто взяв чужі фрази, закатав. І не він закатав, йому закатали в дісертухіс і став кандидатом наук. У нас було ще не менш вікоповна штука. Пам'ятаєте, була така Лептоновна, яку потім міністр освіти вибілювала, хоча всі знали, що вона просто сплагіатила всю свою, по-моєму, вже не кандидатську, а докторську дисертацію. Я вже не кажу, що це мракобес, що там немає ніякої науки. Про науку, на жаль, у нас часу немає. Ми, наука – це теж дуже цікаво, насправді. Тому що в Совку було стандартне правило. От якщо є урівняння, ну, Лавуазьє, то до нього треба обов'язково було написати Ломоносова, а до там Гаусса іще когось, а там до третього іще п'ятого. От обов'язково руська наука, а потім совєтська наука, вони мали бути присутніми в усьому науковому поступі, обов'язково. І не важно, чи вони там щось робили, чи не робили, чи в той час, чи поперед, чи після. Зліпить і сказати: «Ето наше». Старший прапорщик Алюша краде стиглий виноград. Знаєш, я подумала зараз про те, що я мала таке щастя навчати постсовєтської Балаклаві. Ларис, не чути, Лариса, вимикай відео. Мене дуже здивували курсові завдання. Прокашлююсь завдання. Мене дуже здивували в Болгарії курсові завдання для курсових робіт їх студентів. Вони, як правило, працювали і вели додаткову таку початкову наукову діяльність, і в курсовій роботі треба було описати. Оскільки це була психологія і соціальна робота, то студенти працювали на гарячих лініях, в хостелах, в хоспісах, в притулках і так далі. І вони описували роботу зі своїми клієнтами. І коли я зараз бачу, напишу курсову роботу, багато оголошень, кандидатську, докторську і так далі, я згадую тих студентів, які просто виписували отого залежного клієнта, людину з психічним захворюванням. І вони писали свої кроки і посилання на методики тих чи інших авторів, які вони застосовували.
але в них всі роботи були дуже практичними. І коли наша вища школа дійде до такого вищого пілотажу, то певно, що для Ків буде закритий вхід в науку. Поки що ми маємо, вирощуємо плагіаторів на старих дріжджах. А я згадала анекдот, ну я взагалі два згадала, що один про Росію родина слонів, мені здається, такий загальновідомий, як писав хтось дисертацію, і там було, що треба було якісь там кілька частин, і вона перша була там щось слони в творах класиків марксизму-ленінізму, друга була слони в рішеннях частина партії комуністичної, а третя була Росія родина слонів. От, і пам'ятаю, ми дуже розважалися в інституті з цим анекдотом. От, а потім я згадала ще один, мені здається, це якась така глибина того, що було в той час в Совку, бо часом в коментарях пишуть, що ви все згадуєте ля-ля-ля, а глибоко не копаєте. Я згадала анекдот, де розповідалось про різні епохи правління в СССР, що от люди їдуть в поїзді, і раптом поїзд зупинився, і нема рейок. І там, значить, Ленін каже, всі встали, там копаємо, будуємо. Сталін каже, там розбирають тих, розстріляють тих, розстріляють цих, розстріляли. Хрущов, значить, щось там, що йдемо садити кукурузу. А коли прийшов Брежнєв, то він сказав так, хитаємо завісочками і робимо вигляд, що їдемо. Оце імітація, що робимо вигляд, що ми там, скажімо, країна, де про людей турбуються, робимо вигляд, що ми щось винайшли, робимо вигляд, що в нас є творчість, робимо вигляд, що навчаємо дітей в школі малювати, писати твори, розв'язувати задачі. Оця імітація, що ніби робимо вигляд, насправді ніхто цього вигляду не робить, тільки махають завісочками. І це найстрашніше, що Совок міг зробити з людьми. Тому що така імітація, вона людину виснажує дуже і фізично, і емоційно, і психологічно. І після такої імітації людина навряд чи здатна на якусь творчість, на якийсь прорив, на якийсь насолоду, скажімо, від занять наукою, мистецтвом, від якихось відкриттів. От це, скажімо так, одна з таких, ну, хороших, нехороших таких речей, які Совок залишив нам у спадок. А мені тут пишуть про рибок. Ну, я казала про рибок на початку. Це якраз рибка, мені здається, це теж от, знаєте, почали з імітації і закінчимо. Це теж імітація, тому що почнемо з того, що воно не совєтське, почнемо з того, що воно для коньяку, коньяк з нього пити неможливо. Взагалі використовувати якось неможливо, це прикраса. І через те ця рибка збереглася в багатьох родинах, тому що вона ні на що, крім стояти і бути символом добробуту, ніби. От у нас все хорошо, у нас є рибки в буфеті. Але насправді нам від цього хорошо, ні холодно, ні жарко, ми навіть не можемо з них напитися, тому що Ми не вип'ємо стільки, щоб потім ще пити з цих рибок. Оце для мене був СССР, і може хтось ще хоче на завершення сказати. Оксано, я хочу сказати, що ми трішки вже перебрали час, і нам треба на завершення розказати про те, що таке є ми, і закликати всіх, кому наша творчість подобається, допомагати нам, як в тому анекдоті, помогіть матеріально. На все добре, дякуємо за увагу, слухайте, хто є ми, і долучайтесь до нашої групи, до нашого аккаунту в Фейсбуці. Щасти і не будьте плагіаторами. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді.
ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!